фільм жахів перетворилася напередодні для туристів подорож канатною дорогою Міс-Хор Айпетрі на південному березі Криму. 75 людей, серед яких багато дітей, застрягли у двох вагончиках високо над землею. Половині з них довелося 10 годин просидіти там у спеку. Аварія на канатній дорозі сталася близько другої дня, завершили рятувальну операцію після опівночі. Запустити канатку не вдалося, тож людей рятувальники спускали на землю тросами. Усі бранці зламаного підйомника живі, але стрес пережили добряче, розповідає Олексіна Дорогань. 10 годин між небом і землею – так закінчилась подорож на гору Айпетрі для 70 туристів у Криму. Канатна дорога між гори Айпетрі поламалась вперше за 26-річне існування. Над прірвою застрягли дві кабінки повні людей. Якщо туристів із першого вагончика вдалося спустити ще засвітло, то з другого людей витягували вже у темряві. Тут дуже скользко. 4 чоловіка. Громадяни якої країни? Росія. Вас зрозумів. Медицинська допомога необхідна? Евакуйовувала людей майже сотня гірських рятувальників за допомогою провідників канатної дороги, які перебували у вагончиках. Спочатку звільнили 35 туристів із кабінки, яка висіла нижче, на висоті 50 метрів у районі нижньої станції Міс-Хор. У першу чергу спускали дітей і жінок. Паніки не було, хоча злякались, кажуть пасажири. Внезапно возникла какая-то дрожь, вибрація, потом кабинка остановилась, ее резко колыхнула. Там время меняется, потому что 4 часа там провисеть не осознаешь, честно говоря. Страшно, естественно, страшно. Я на такой высоте первый раз находилась, и было неизвестно, как там крепление, то есть выдержит, не выдержит. Туристів другої кабінки, яка висіла на висоті 140 метрів, витягували до 12-ї ночі. Людей спускали тросами, освітлюючи ділянку прожектором. Крім сильного вітру, заважали евакуації крони сосен, постраждалі за них чіплялися. Дітей спускали разом із дорослими. Говори мамі, ти на себе. Мама, я змельчав. Слухай, вниз, в глаза. Умнички. В ноги, світіть на ноги, щоб глаза. Довжина канатної дороги майже 3 кілометри, і подорож до вершини Айпетрі має тривати 15 хвилин. Лише цієї весни канатку закривали на ремонт. Увесь час евакуації поряд чергували машини медицини катастроф і психологи. Однак по допомогу лікарів звернулася лише одна жінка. В неї підвищився тиск. А змученим туристам власники канатної дороги обіцяють компенсацію за отриманий стрес. Олексіна Дорогань, факти ICTV. Резонанс на ДТП. На Донеччині п'яний міліціонер врізався у натовп людей, які святкували весілля. Загинув 25-річний хлопець. Інший 17-річний у лікарні з тяжкими травмами. ДТП сталося напередодні о першій ночі у селищі Червона Поляна. Поки гості допомагали постраждалим, водій та його пасажир утекли. Згодом з'ясувалося, що обидва – співробітники правоохоронних органів, які теж щось святкували у селі. Розслідує справу прокуратура Донецької області. У загиблого хлопця залишилася півторарічна дитина. Кермувальник спробував покинути місце події, але його місце перебування було встановлено. Що стосується алкогольного сп'яніння, наразі призначено експертизи, результатів немає. Перебував в автомобілі ще один працівник міліції, якого допитано наразі в якості свідка.